Усі у вишиванках та із фотоапаратами. Вони – вихованці Сєвєродонецької фотостудії. Мають намір проїхати чи не всю Україну, щоб в рідному місті показати її через об'єктив. В Полтаві я перший раз, але коли вже в'їхали в міст, вже відчувалася якась інша атмосфера. Ми одразу побачили ці старі дома, дуже цікаво, одразу заінтересувалась. Гурток, де займається Олександра, називається «Фотомагія». Ідея подорожувати Україною із фотоапаратом належить його керівнику. Вона йшла до мене і зустріла мене прямо в коридорі і запропонувала отаку зустріч. Я погодився прямо на місці. І я з'єднав їх із профільним заступником. І на сьогоднішній день у нас є така зустріч. Повністю взяли їх на забезпечення. Вони безкоштовно будуть проживати в готелі, вони безкоштовно будуть харчуватися. Сьогодні зобов'язання міського голови і всіх мешканців, і нашого міста, і всієї нашої держави, якомога більше об'єднувати людей. Наші дітки познайомляться з вашою природою. Она немножко отличается от нашей, вот, с вашей кухней, с вашей историей. Мы планируем после приезда с Полтавы сделать фотовыставку вашего города. Вот, выставку мы будем открывать в нашем городе Сєвєродонецьке. На открытие выставки мы позовем вашу администрацию. У мерії дітвору зустрічає міський голова. Полтавські школярі вітають однолітків творчим виступом. Гості, в свою чергу, передають міській адміністрації фотороботу. Вона називається «Та робота оберіг, і пусть ваш город Полтаву іменно оберігає дітської енергії». У Полтаві Сєвєродонецький гурток гостюватиме 2 дні. Тут вони познайомляться із місцевою дитячою фотостудією, відвідують наші музеї та інші пам'ятки, а ще їх обіцяють повезти у опішню. Найперша екскурсія по міськвиконкому.